вони біжали як миші. Біжали, бросали все, техніку, своїх людей. Був навіть друг, якого поранили, вони його застрелили, щоб просто вбігти. Бачите, один написав 72 су. Передайте нашим, що ми її бачимо. Я вам зараз кажу, я б не сказала, що вони не обіцяли. Сучасний кабінет математики, сучасний кабінет музики, зруйнована спортивна зала. Школа нова була, тому а що? А за є. Яни зазнали тут поразки. Вступаючи, російська армія, як і під Києвом, все за собою мінує і підриває мости.